Доброго дня вам. Всі в масках, так? Добре, водій, пасажири. Ви слідкуєте, да, за цим? Добре, доброго. В першу чергу попередити, а вже потім штрафувати. За таким принципом стежать за дотриманням маскового режиму співробітники правоохоронних органів. Вони перевіряють громадські місця – зупинки, магазини, транспортні засоби. Чого ви без неї знаходитесь? Ну, я ж не в общественному місці знаходжусь. Ну, а в якому ви місці? Ви ж в общественному місці знаходитесь, є багато людей. Може бути. Правоохоронці говорять, людей, які перебували у громадських місцях без масок, небагато. Містяни вже звикли до того, що це невід'ємна частина життя і дотримуються санітарних норм та вимог. Нашу маску там, де багато людей, велике скоплення, там магазини, больниці, аптеки. На вулиці іноді одягаю, а в приміщенні обов'язково. Я знаю закон. Я маску ношу постійно. А де саме? На вулиці і в приміщеннях, в магазинах постійно ношу, вдома не ношу. Маску я ношу везде, де в общественному місці, на вулиці, коли йду сама, без. Аби не потрапити під штрафні санкції, треба пам'ятати, де носіння маски є обов'язковим. Громадська зупинка відноситься до громадського місця, будівлі медичних закладів, території стадіонів та інші споруди спортивного призначення, під'їзди багатоповерхових будинків. Правоохоронці пояснюють, територія ринку вважається громадським місцем, адже тут велике скупчення людей. А ось сквер, парк або вулиця – ні. Загалом з 21 листопада, дня введення штрафів за неносіння масок, покровські правоохоронці склали 25 протоколів. Сума штрафу від 170 до 255 гривень. Якщо штраф не сплатити впродовж 10 днів, то його сума збільшується вдвічі.